OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. У Чорне море зайшов ще один військовий корабель США. Це танкер «Ларамі». Він пройшов протоку Дарданели і зайшов у Чорне море для заправки ракетного есмінця «Дональд Кук». Про це повідомляє прес-служба 6-го флоту. Як повідомляється, прибуття танкера у Чорне море сприятиме зміцненню стабільності в регіоні завдяки своїй здатності поповнювати запаси пального кораблів у морі. Можливості до заправки дозволяють есмінцю «Дональд Кук», що перебуває на службі впродовж тривалого часу, продовжувати роботу без необхідності заходу в порт. Це також дозволяє партнерам НАТО заправлятись паливом і продовжувати час патрулювання перед поверненням у порт приписки. У прес-службі додали, що це перший випадок у цьому році, коли ВМС США відправили декілька кораблів у Чорне море. За словами командора оперативної групи Джозефа Гальяно, логістичні можливості мають вирішальне значення для передових операцій у таких місцях, як Чорне море. Присутність кораблів має велике значення, коли вона постійна, і дозаправка в морі робить це реальністю. Скандал у Службі безпеки, фактично замах на топ-посадовця Служби безпеки України, не є частиною боротьби за фінансові потоки. У цьому запевняють слідчі СБУ. Там, кажуть, певні сили намагаються використати інцидент для дискредитації влади. У цій справі не йдеться про переділ якихось ефемерних сфер впливу чи фінансових потоків, як пишуть в засобах масової інформації. Очевидно, що різні сили намагаються використати цю ситуацію на свою користь, створити фейкову мильну бульбашку, навіть намагаються підв'язати під цю історію президента України. Мета посту – привернути додаткову увагу до цієї інформаційної атаки. Готував убивство колишнього колеги. Екс-першого заступника голови СБУ Дмитра Нескромного підозрюють в організації замаху на керівника внутрішньої безпеки спецслужби Андрія Наумова. Про це повідомляє «Дзеркало тижня» з посиланням на джерела в СБУ. Раніше у п'ятницю правоохоронці затримали полковника спецпідрозділу «Альфа» Андрія Расюка. Той нібито мав передати гроші виконавцеві 50 тисяч доларів. Йдеться у матеріалах слідства, оприлюднених «Дзеркалом тижня». У прес-службі СБУ факти затримання підтвердили, не називаючи прізвищ фігурантів. У суботу Расюка заарештували на 2 місяці. Ймовірний замовник виїхав до Німеччини. Про це стверджують у телеграм-каналі, що, можливо, належить Дмитрові Нескромному. Екс-посадовець, каже, став жертвою провокації з боку оточення Івана Баканова. Переконує, під час затримання його планували ліквідувати, а також анонсує гучні викриття керівництва держави. З листопада 2019-го по березень 2020-го Нескромний очолював головне управління боротьби з корупцією в СБУ. Андрія Наумова, на якого нібито готували замах, називають правою рукою Івана Баканова. У жовтні торік журналісти схем з'ясували. Родина спецслужбовця придбала квартиру в елітному житловому комплексі у середмісті Києва, учетверо дешевше від ринкової ціни. Хто і проти кого в СБУ, будемо говорити з нашим гостем в студії. Це Олег Рибачук, голова громадської організації «Центр ЮА». Вітаю вас, пане Олеже. Доброго здоров'я. Ну, нам, знаєте, простим громадянам нічого не зрозуміло. А вам? Ну, я не зовсім простий громадянин, у мене є певний досвід роботи в державних структурах. І, зокрема, я почав би відповідь з того, що за 3 роки до кінця каденції минулого президента Петра Порошенка на саміті Україна-НАТО, а ця інформація в мене безпосередньо від високих співробітників НАТО, тоді генеральний секретар НАТО особисто підійшов до Петра Порошенка і сказав, що спільно з українськими урядовцями, громадськими активістами НАТО підготувало закон про реформування Служби безпеки України. До чого тут НАТО? Чому це так важливо? Ну, тому що говорити реалістично про інтеграцію у військовий альянс можна лише тоді, коли між спецслужбами, а СБУ – це основна контррозвідувальна організація, існує повна довіра. Тому що там
Ви розумієте, це військова тема, військове співробітництво, секрети і, головне, довіра між спецслужбами. І, звичайно, у тій структурі, при тій структурі СБУ, яка була, а про довіру не можна було говорити. Тоді тодішній президент Порошенко пообіцяв, що це буде зроблено. Пройшло 3 роки каденції Порошенка, він вже не президент. Нинішній президент починав з того, що поставив реформу СБУ як одну з своїх пріоритетів. Він говорив дуже правильні речі. Він говорив про те, що Служба безпеки України не має займатися ніякими боротьбою з економічними злочинами і з корупцією, курувати митниці і так далі. Служба безпеки України має ловити шпигунів, тим більше, що у нас війна, займатися контррозвідкою. Ну, пройшло вже більше року каденції Зеленського, і ми з вами читаємо ці новини. Перше, я послухав заяву представника Служби безпеки, який говорить про те, що намагаються якось, мовляв, навіть президенти сюди притягнути. Ну, безпечно, беззаперечно намагаються, тому що президент України з цими розмитими повноваженнями досі з цією конституцією гібридною, він досі тримається за Службу безпеки України як за вірного пса, як це робили попередники. Кожен попередній президент використовував Службу безпеки фактично як інструмент політичного впливу для боротьби з опонентами, для різних речей. Бо це призначення в Службу безпеки, звільнення фактично – це все вотчина президента. Якщо ви запитаєте якого-небудь представника Офісу президента, він вам скаже, що по Конституції президент призначає і звільняє голів Служби безпеки. Але насправді це не тільки голів. Це і регіональних керівників, і будь-які кадрові зміни. Фактично це вотчина президента. І оскільки нічого не змінилося, ми з вами свідками оцієї, ну це така вже якась війна полковників. Тому що колишній полковник, який курував ту саму боротьбу з корупцією, і який має незрозуміло звідки взяти багаті статки, і якого закон захистив від того, щоб вони не подавали нам ваші свої декларації, замовив вбивство нинішнього полковника, який теж керує боротьбою з корупцією і всяким економічним... Внутрішньою безпекою. Так, але він став основною людиною по боротьбі з економічними злочинами і з корупцією. Там, по-моєму, через кому в нього йде. Бо, між іншим, ми з вами взагалі не знаємо, що таке внутрішня безпека. Це найбільш утаємничений підрозділ Служби безпеки. Але мені зрозуміло, що ця історія буде тривати досі, доти, доки у президента буде оце право одноосібно визначати, призначати, поки не буде парламентського контролю на Службу безпеки. Зараз такого контролю немає, і ми просто стали свідками чергової розбірки. Бо, перше, питання по статках і до людини, яка завідує господарством Служби безпеки. Пам'ятаєте історію нещодавно? Там теж на тещі, на матері, на бабусях, дідусях записані величезні так, статки. Так, але все ж таки, я хочу розуміти, оці нині арешт або спроба арешту цього нескромного за начебто замах на вбивство, підготовку вбивства службовців СБУ. Це що? Це ось ці розбірки з опонентами, як ви сказали. Але тоді хто чий опонент тут? На глобальному рівні. Не між на умов нескромної. А якщо вони мають своїх патронів або своїх найближчих керівників, якщо ми говоримо, що на умов найближча права рука Баканова, то нескромний, з ким він? Тобто, що це ось це протистояння? Ну, фактично, ну, це ми з вами дивимося як якийсь серіал, так, де відбувається там війна криміналітету, напівкриміналітету, і там ми з вами в телестудії точно не докопаємося, до чого це. Але зрозуміло, що це не та версія, яку я прочитав від Служби безпеки, що, мовляв, той, кого замовив цей полковник, що зараз в бігах, він сподівався на кар'єру. І, мовляв, і оцей друг Баканова, нинішній керівник цієї служби внутрішньої безпеки і перший заступник, заважав йому в цьому. Це дуже дивно, що ти прибираєш конкурента, це ж політичне призначення. Тому значно більш вірогідна версія, яку озвучив журналіст Бутусов, зокрема, що мова насправді йде про перерозподіл потоків, що зовсім не переконливо спростовує речник Служби безпеки, і про те, що там, де величезні тіньові потоки, там, де величезний
корупційні схеми, то там шукати, як ви кажете, патронів дуже складно, тому що це цілі групи кланів, різних кланів, там і митниця задіяна, там і зброя задіяна, там криміналітет задіяний, там політичні зв'язки задіяні, там в кінці кінців задіяні і спецслужби Росії. Тому що ще одна інформація, яка час від часу виникає знову про родичів у високопоставлених службовців Служби безпеки України, родичі, діти, дружини, там, батьки, громадяни Російської Федерації, що дуже дивно спостерігати, тому що будь-яка розвідка вам скаже, що якщо ти маєш родину, тим більше в Україні, за якою ти воюєш, то ти дуже вразливий стаєш.